ефірі молодіжне телебачення «Трускавця» програма «Формула успіху». І я її ведуча Юлія Скопак. Сьогодні у нас в гостях директор фестивалю «Яскрава країна» Ольга Обласова, яка розкаже нам про власну формулу успіху. Доброго дня, пані Ольга. Доброго дня. Вам не страшно сидіти на цій качельці? Ні, до речі, таке майже я повернулася в дитинство дуже добре. А в дитинстві ви гойдались на качелях? Так, щоб дуже багато, то і ні. Ну, якось так, це приємно. Гарно, що ви так придумали в вашій студії. Ось вам цукерка, пригощайтесь. Дякую дуже, дякую. Готуючись до інтерв'ю, ми шукали про вас інформацію в інтернеті, але дуже мало чого знайшли. Чи могли б ви розказати про себе? Звісно, я народилася на Дніпрі. Я навчалася в школі, так як і ви. І вже з самого дитинства так сталося, що, ну, як, напевне, і ви всі, мріяла про якісь великі звершення. І, звісно, що мріяла розшукати свою формулу успіху. І завжди ми щось пригадували, такі творчі якісь акції ще в школі. Хоча це були такі часи, там, піонерські, комсомольські, але нам вдавалося неформально і дуже гарно творити якісь проекти, як зараз кажуть. А потім я навчалася на історичному факультеті Дніпропетровського національного університету. До речі, теж моя група, мій курс, так сталося. Він складався з дуже успішних людей, які зараз займають і серйозні посади державні, мер нашого міста, мій співкурсник, зараз є дуже авторитетними вченими навіть в Гарвардському університеті, авторитетними фахівцями не тільки в історичній галузі, але і в державній, в публічній сфері. Тож мені приємно, що я була, так би мовити, теж в цій обоймі. Потім так сталося, що я і захистила дисертацію, і один період працювала на дуже цікавій роботі, не пов'язаній з наукою, не пов'язаний з університетом, але пов'язана з практичною діяльністю. Я була начальником відділу реклами, зв'язків з громадськістю дуже потужного Дніпропетровського металургійного комбінату. І це такий досвід, який я отримала, він дуже мені допомагає і зараз. А потім я все ж таки повернулася до викладацької, наукової роботи в університеті. Ну і згодом відкрила таку громадську організацію, запросила колег, які небайдужі до творчості, до розвитку дітей, юнацтва, молоді. І 10 років тому ми створили організацію «Яскрава країна». І от якраз першим таким цікавим проєктом новоствореної організації 10 років тому і був різдвяний проєкт «Трускавці». Бо коли я вперше потрапила на Галичину, просто як і багато людей з лікувальною такою екскурсійною поїздкою, то я вирішила, а чому би прекрасний Галицький край, Трускавець, ваші гори не показати якомога більше дітям з різних регіонів України. І в той же час, чому б не насичити ваші різдвяні, такі цікаві святкові дні дитячою творчістю, яка би приїхала і показала, знову ж таки, особливості того, як розвивається творчість дітей в Центральній, Східній, Південній Україні. Так виникла ця ідея, вона була підтримана, і от за ці роки вона переросла в такий потужний всеукраїнський, а згодом вже і міжнародний проєкт. Про що ви думали, йдучи до нас на зустріч? Я думала, що дуже добре, коли діти хочуть проявляти свою творчість, розвиватися саме в галузі медіа. Я думаю, що це дуже важливо, щоб ви розбиралися, дізнавалися. Ну і дуже добре, що вам в цьому допомагає дорослі, що ви створили таке власне молодіжне телебачення. До речі, не кожне місто може таким похвастатися. От, на жаль, у нас в Дніпрі на такому міському рівні цього немає. Є приватні державні дитячі студії.
і вони теж, до речі, дуже цікавими. Може би згодом ми якось би придумали такий фестиваль дитячого телебачення на Трускавці зробити. Це дуже була би класна ідея, чи ви би до нас приїхали. Але дитячі студії, дитяче телебачення треба підтримувати. Це дуже така цікава річ. І якщо ви навіть згодом не будете професійними журналістами, ви, я сподіваюся, ну, принаймні, будете розуміти і критично дивитися на ті і телевізійні новини, і на ті телевізійні програми, які з'являються. Бо критичне мислення в медіа – це, як на мене, дуже така важлива річ, цьому треба навчатися. Ким ви мріяли стати в дитинстві? Ви знаєте, тим, ким я мріяла, тим я і стала. Я мріяла бути творчою, успішною людиною, і я, мені здається, це вдалося. А чому саме такою творчою? Мене завжди цікавила творчість. Я завжди займалася в дитинстві теж хореографією, як і зараз ті діти, що приїжджають до нас на фестиваль. Я дуже любила сцену, глядача, танець. Я взагалі вважаю, що це така дуже важлива річ для кожної дитини. Ну і так от через це я і розкрилася, хоча професійно такої хореографічної кар'єри я не зробила, але от саме через цю громадську діяльність свою я до цього долучаюся, і мені це дуже приємно. А на які гуртки виходили в дитинстві? Ну, я ж кажу, що я займалася в дуже такому цікавому, потужному дніпропетровському колективі. Він мав назву «Ревісник», «Сучасник». А це такий дуже був в нас потужний колектив, такий бренд дитячої хореографії. І от я мала честь там займатися, розвиватися. Що пам'ятаєте шкільного життя? Дуже багато всього пам'ятаю. Пам'ятаю наші шкільні вечори. До речі, мої шкільні роки, особливо в старших класах, вони припали на такий цікавий період в розвитку держави, який має назву «Перестройка». До речі, да, перебудовано, перестройка, всі так знали цей термін. Да? Тому це було, знаєте, розкриття того залізного занавісу, це були нові якісь виклики, нові ідеї, і ми дуже з задоволенням їх сприйняли. Долучилися до їх розвитку. Наприклад, я в 10 класі була учасницею такого першого в історії телемоста з Америкою, такого якраз молодіжного телемосту. Я пам'ятаю, як ми готувалися, як ми хотіли щось таке донести до наших, так би мовити, заочних, ну, ще не друзів, ну, принаймні, не знаю, колег. Ми дуже, знаєте, от зараз мене дивує інколи, коли я знаю, що там ви, там ваші старші учні готуються до якихось шкільних свят. Ну, я не знаю, як в Трускавці, а от в Дніпрі є така тенденція, вона мене дуже дивує, коли запрошуються там професійні режисери, професійні якісь, не знаю, фахівці поставити шкільне свято, там свято в класі, свято там навіть випускний в нас долучають там режисерів, платять якісь гонорари. Ну, мене це дуже дивує, бо ми в наші шкільні роки все робили самі. Ми вигадували сценарії і придумували, як їх втілити в життя. Оце якраз запам'яталося. І, ну, мені здається, що на то вона і школа, щоб ви набирали досвіду, а не просто там виконували те, що вам кажуть дорослі. Як ви вчилися в школі? Я гарно вчилася. У мене були такі перфектні оцінки з гуманітарних дисциплін. Мова, історія, географія. Я не дуже любила математику і фізику. Я взагалі її щось лякалась. Мене лякали ці формули. Ну, але я їх подолала. Хоча зараз не могла би допомогти комусь в цих дисциплінах. Ну, в принципі, звісно, що я була не круглою відмінницею, медаль я не отримала, але такою рівною такою була, як то казали в наш час, хорошисткою. Ну, звісно, що всі беззаперечно відмінні оцінки в мене були з історії, з мови, з літератури, з англійської мови.
Чи потрібно в школі бути відмінником? Зовсім не потрібно. Просто якщо це відповідає вашому якомусь відчуттю і вашому бажанню, бо є такі діти, які бачать себе тільки відмінниками і в цьому, так би мовити, бачать свою формулу успіху. Я так не вважаю. Наприклад, своїх дітей я взагалі не, так би мовити, мотивувала до відмінних оцінок. Ну, але, наприклад, навіть і в моїй родині моя старша донька, вона тільки, так би мовити, тягнулася і вважала за потрібним для себе відмінні оцінки, а мій син про це не думав і якісь інші пріоритети виставляв. Тому мені здається, що відмінні оцінки – це якраз не показник успішності. Ну, головне, щоб ви самі знали про себе, що ви є унікальними, що у вас є якась мрія, яка може бути не пов'язана з навчанням чи з якоюсь там, не знаю, відмінними оцінками, але щоб вона у вас була, і от тоді ви будете справді успішними. Яких помилок ви б рекомендували нам уникати в шкільному віці? Я в будь-якому випадку не рекомендую лінуватися. Я не рекомендую і навіть застерігаю від байдужості. От коли вам здається, що яка різниця, не буду про це думати, і воно якось само вирішиться. Ну, мій життєвий досвід показує, що нічого саме не вирішується, і щоб чогось досягнути, треба його вирішувати. Тому, знаєте, не зупинятися, не лінуватися, бути такими, знаєте, от іти до кінця. Ну, і ще от вже як зараз педагог в спілкуванні, ну, правда, зі студентами, я би дуже не рекомендувала нікому, знаєте, от, не знаю, не дай Боже, чи у вас така є практика в школі, виправшувати ці оцінки, казати, ну, будь ласка, ну, от батьки мене будуть сварити, ну, от, будь ласка. От, не знаю, це так для мене щось просто, ну, по-перше, це принизливо для вас, а по-друге, це завжди настроює педагога на те, щоб вже в будь-якому випадку не поставити. І от навіть коли так каже дитина, добре, я там згоден, що сьогодні я не дуже підготувався, а ви думаєте, та ні, певно треба підтягнути і певно треба підтримати. І от мені здається, що от ліпше такої стратегії дотримуватися. Що вас цікавило в моєму віці? Не знаю, багато всього цікавило. Я, дякуючи своїй родині, дуже багато подорожувала. Мала можливість побачити великі місця, і, не знаю, Петербург, Самарканд, Фергана, тобто Москва, Київ, Одеса, дуже багато в Криму ми проводили часу. І, тобто ці подорожі, це пізнання світу через подорож, воно і досі для мене така важлива складова. Так що цікавили, не знаю, цікавили якісь, може, суто дівчачі такі речі, якісь, не знаю, новинки моди, не знаю. Певно, що зараз цікавить всіх вас. Чому ваш фестиваль називається «Яскрава країна»? Ви знаєте, це не тільки наш фестиваль, це і наша організація так називається, тому що мені здається, що оця яскравість, вона притаманна дитинству. Тільки в дитинстві світ такий яскравий, тому що ми його бачимо таким повнокольоровим. І от нам хотілося би, незважаючи на те, що є багато проблем, особливо зараз в Україні, є війна, є такі дуже дорослі і дуже-дуже незрозуміли нікому ситуації. Нам би хотілося через творчість, по-перше, знаєте, для дітей, для вас, для всіх нас разом з вами зробити світ яскравішим. Це по-перше, а по-друге, щоб ви його наповнювали через свою яскравість і через свою творчість. От тому така виникла назва. Хто придумав цю назву? До речі, не я.
І про це шкодую. Передумала моя подруга, теж співзасновниця організації. Ми з нею говорили про те, чим би ми мали займатися, на чого, чому приділяти увагу, на чого звертати увагу. Ну і от так вона придумала, і воно так прижилося, і я цьому дуже рада. Так як наша програма називається «Формула успіху», що, на вашу думку, є успіх? Успіх, на мою думку, це от якраз яскраве життя. Коли тобі вдається досягнути того, про що ти мрієш, коли ти, досягнувши мети, а кожен день ми маємо якусь таку мету ставити і досягати, ти бачиш, ну, знаєте, я нікому і ніколи не те, що не раджу, я взагалі не роздивляюся, що успіх може бути, як то кажуть, по трупах, да? Що ти, досягаючи успіху, когось з цієї стежки, не знаю, зганяєш. Як на мене, успіх – це коли ти порозумілася з людьми, які йдуть з тобою поруч, які тобі допомагають в досягненні успіху, а ти допомагаєш їм в досягненні їх успіху. От це для мене найважливіше в житті. І якраз фестивалі, і чому я вважаю себе успішною людиною? Тому що якраз фестивалі, вони от доводять це. Бо хтось вперше взагалі в своєму житті ну, цей смак успіху відчув саме на Трускавецькій, да, землі, на сцені Трускавця. І, а я, слухаючи їх, приймаючи оці подяки від них, я розуміла для себе, що це мій успіх. І от коли успіх людини, яка з тобою поруч, є складовою частинкою твого успіху, от як на мене, це така суперформула. Дайте визначення, термін «успішна людина». Щаслива людина. Чи вважаєте ви себе успішною? Так, я вважаю себе щасливою, успішною людиною. І в цьому я дуже вдячна тим, хто зі мною поруч. Це моя родина, яка безумовно є, ну, по-перше, це є і так мовити, результат мого успіху, а по-друге, моя родина є теж важливою складовою успіху і нашої організації, і мого особистого успіху. Мої друзі, мої колеги, моя команда, всі ви, я думаю, що це велике щастя мати таких друзів поруч. Чи багато учасників вашого фестивалю досягнули успіху? Я думаю, що всі досягнули успіху, але може у кожного вимір цього успіху різний. Ну, звісно, що ті діти, які приїхали і отримали найвищі нагороди, вони беззаперечно успішні. Але навіть ті, які десь розчаровані результатами, десь, може, щось вважають, що могли би зробити краще, але вони наважилися на це, вони йшли до цього і зробили це успіх. Тому мені здається, що і яскрава країна – це фестиваль успішних дітей. А у яких видах мистецтва є найбільше успішних учасників? Ну, я не знаю. Тобто, наприклад, ми маємо унікальний проєкт, на який, до речі, приїжджають ваші учасники з Трускавця, ваша циркова студія «Каскад». І ми маємо такий суто цирковий фестиваль в Дніпрі. І от коли я спостерігаю за виступами дітей в цирковому мистецтві, то я вважаю, що це найбільш взагалі така сфера творчості, творчої діяльності дітей. Ну, як на мене, це просто той ризик, ті трюки і та виснажлива робота, яка приводить до цих результатів. От як на мене, циркове мистецтво – це щось за гранню вже просто можливого. І ті діти, хто цим займається, і ті діти, хто здобувають там ще й вищі місця і нагороди. Ну я просто, от я на них дивлюся, я навіть взагалі не розумію, як можна бути таким. Як батьки наважуються, по-перше, їх направляти в таке русло, бо це повітряні гімнасти, це акробати, це, ну, от це, для мене це магія просто. Скільки років вашому фестивалю «Яскрава країна»? Трускавецький проєкт має 9-річну історію, а загалом ми існуємо 10 років. Тобто всі 9 років з вашого фестивалю ви приїжджали в Трускавець?
9 років ми проводимо фестиваль в Трускавці. А ще в яких містах України ви проводите цей фестиваль? Дуже багато міст ми маємо в нашій, так би мовити, на нашій карті фестивалю. Це і ваші найближчі сусіди Закарпаття, місто Ужгород, місто Мукачево. До речі, в Мукачево ми робимо досить такий молодий проєкт суто театрального мистецтва. Запрошуємо вас в квітні місяці в Мукачево, може Галицька школа і молодіжне телебачення якраз висвітлить події того театрального фестивалю. Це дуже-дуже, до речі, цікаве. Така подія. Ми маємо фестивалі в Дніпрі, це якраз цирковий фестиваль. Ми маємо унікальний проєкт, він називається «Харків Best Fest» для дітей, які мають тільки нагороди гран-прі на сцені Харківського оперного. Ми маємо проєкт в Одесі. Ми дуже багато працювали в Криму, в Ялті, і зараз втратили ці проєкти, чекаємо їх повернення. І перенесли їх на Чорноморське узбережжя Одещини. Ми маємо проєкт у Львові на 1 червня, теж у Львівському цирку. І ми теж співпрацюємо з нашими європейськими колегами. Маємо проєкти в Угорщині, в Італії, в Болгарії. Дякую вам за запрошення. Пані Олю, давайте підведемо підсумки нашої розмови. У чому ж ваш секрет успіху? Якщо коротко, то просто в тому, що я люблю життя, люблю людей, люблю втілювати якісь ідеї, які навіть спочатку здаються нереальними. І от просто в тому, що я це люблю. Отже, секрет пані Ольги у втіленні мети – реальність. Дякую вам, дякую за вам. Інтерв'ю, дякую, за дякую. Час, який ви нам приділили. Дякую, до нових зустрічей. Ви молодці, дякую вам. І бажаю, щоб ваше телебачення розвивалося, щоб ви дивилися на Трускавець дитячими очима і показували дуже цікаве життя Трускавця, ну і щоб вашим глядачам було цікаво дивитися, і бажаю, щоб ви теж розкрили свою формулу успіху. Дякую. Дякую.